Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Хоч ми з вами зараз дуже насправді емоційно виснажені, от ми втомлені, і я думаю, що багато в кого, як і в мене, скажімо, ну такий постійний, от непоборний смуток, який ну від якого нікуди не дінешся, бо кожного дня когось втрачаємо. Не знаю. Ну в мене, наприклад, тут ще й так. Я тішу себе тим, що може це тому, що в мене специфічне коло спілкування, де багато атошників, багато патріотів. Але ви знаєте, от в мене кожного дня якась звістка, тобто кожного дня, ну знаєте, якась чергова дірка, можна сказати, в серці утворюється, бо розумієш, що ще когось більше в твоєму житті не буде. Але от якщо зараз от все це відсунути і включити все ж таки розум, от ми за оцією емоційною втомою не помітили нашу чергову перемогу. От зараз ми говоримо рівно 5 місяців, давайте, як там, ітоги під відео, як там було класика. От, так от, а в нас за ці 5 місяців вже дві саме стратегічно вагомі перемоги. І якщо першу ми всі святкували, це було, чи, от перша була просто дуже яскрава, кінематографічна, можна сказати, от коли орки тікали з-під Києва, от коли вони саме, ну от, там було абсолютно очевидно, що це ми їх покрошили, і вони тікають з півночі України. Оту першу перемогу, ну, всі побачили. Навпаки, там декого вона навіть трошки занадто окрилила, скажімо, аж в ейфорію. От, але окрилила реально нас всіх. А от другу ми не помітили. Це якось просто пройшло неакцентованим, от тому що виглядало геть не так красиво, як там. На Донбасі ми не розбили ворога, на Донбасі він не тікав. Більш того, він навіть зараз, в принципі, продовжує навіть спроби наступу. Ну, з кожним днем все слабші, з кожним днем все локальніші, але, в принципі, вони ще навіть трошки повзуть вперед. Але самі росіяни якраз свою поразку зрозуміли. І от те, що так обережно звучало, як оголошення оперативної паузи, це насправді визнання, що другий етап війни закінчився і закінчився знову їхнім програшем. От вони нам нав'язали оцю от в стилі світових воєн класичну війну, ну те, що професійною мовою називається общовійськова операція, з довжиною фронту 1200 кілометрів і з перевагою по важкому залізу і по боєприпасах не просто в рази, а по боєприпасах в десятки разів. От здавалося, за таких умов, ну, програти вже цей етап, і, до речі, і поставили цілі, навіть відносно скромні, до кінця червня весь Донбас. Ну, здавалося, що за такого розкладу це, в принципі, неможливо зупинити. А ми зупинили. От, а ми зупинили, при тому, давайте одразу акцентуємо, при всій моїй любові до красивеньких хаймерсів, які там от хаймерси животворячі зараз, звісно, нам кожного дня душу гріють, але не вони виграли цю війну. Вони з'явились на самий кінець цього етапу війни, вони стали отою вишенькою на торті, яка, можна сказати, заполірувала цю нашу перемогу, яка поставила перед росіянами абсолютно нові задачі, тобто відтягувати в глибину свої тили, налагоджувати зовсім іншу логістику, а насправді це було вже після оголошення оперативної паузи. Тобто, насправді, оцей другий етап війни виграли не хаймерси. От його виграла легка, погано озброєна піхота. От оця саме наша піхота, значна частина якої була взята от прямо з блокпостів тероборони і без жодного додаткового навчання, з оцими от вьослами, оцими АК з дерев'яними прикладами, от із певною кількістю протитанкових засобів. Да, їх було багато, але це ж все були ручні протитанкові засоби близької дії. Тобто, які можна взагалі задіяти, тільки коли ворог, от ти його вже отак бачиш. От так от з оцим от ми зупинили оцей російський вогняний вал. А от приклад героїзму просто, ну, ніким не очікуваний, насправді. Тобто, навіть наші, то не тільки наші вороги, але й наші союзники. Ніхто не чекав, що от легка, паршиво озброєна піхота здатна так довго витримувати під цим вогняним валом. А виявилося, що ми здатні. Росія реально стала перед перспективою, що ми в цілому виграємо цю війну. І тому от вони зараз вже палять всю свою останню агентуру. Ви ж розумієте, що Орбан купив собі квитка в один кінець. Все. В нього спалені мости, він для Заходу вже чужий. От він до останнього міг гратись і вашим, і нашим. Вчора він себе спалив остаточно. Він саме виступив єдиним прямим союзником пуйла у всьому ЄС і у всьому НАТО. І це помітили не тільки ми з вами. Все, там вже галочки всюди поставлені. Колективний Захід вже розуміє, що має справу навіть не з таким от, вибачте на слові, хитродупом, як Ердоган, який просто всюди веде свою особисту гру. А що він має справу просто відверто з кремлівським агентом, і його будуть тепер обнуляти, так як, в принципі,
принципі, обнуляють кремлівську агентуру. Це тільки питання часу. З достовірних джерел відомо, що Москва просила Іран надати їй військові безпілотники. Росія, яка вважалася другою чи третьою за потужністю армією у світі, нині потребує і просить військового обладнання в Ірану, чий військовий потенціал далеко не найкращий. Це свідчить про масштаби збитків, які понесли російські війська, напавши на Україну. Путіну не залишилося інших варіантів, окрім як поїхати до Ірану та просити про допомогу. За перевіреними даними, Росії зараз не вистачає певних видів озброєння та техніки. І це підтверджує той факт, що Путін шукає зброю в Ірані. Це справді нагальна військова потреба Москви, яка і штовхнула Путіна відправитися в Тегеран. Ось чого досягнув Путін своїм невиправданим військовим вторгненням в Україну. Вважаю, що він і досі не розуміє, що виграти війну він не зможе. І свідченням цього стала нещодавня заява міністра Лаврова про те, що їхні цілі виходять за межі Східної України. Насправді, ми свідомо надіслали «Хаймерс» з невеликою дальністю ураження до 85 кілометрів, що просто смішно. Вона мала бути принаймні 150 або навіть 300. А також ми повинні були надіслати винищувачі «МіГ» разом з нашими танками та транспортерами. Якщо ми надамо всю цю техніку, я не сумніваюся, що Україна повністю зупинить Росію в Донецьку і навіть почне контрнаступ на Донбасі та Півдні. Треба відправити в Україну 80, а то і 100 «Хаймерс» і зробити це якнайшвидше. Наш Пентагон це розуміє. Однак є і інші відділи адміністрації, які цього не розуміють. Звідси, на жаль, і бере початок слабинка. Україна робить усе можливе, щоб пришвидшити ще більшу підтримку США. Ви боретеся відважно, мужньо та результативно. Я щойно бачив першу леді, пані Зеленську, яка виступала перед Конгресом, розповідаючи про дику війну, яку веде Росія, і про потребу в більшій кількості американської зброї. Ваше посольство також чудово працює тут, у США, і до нас приїжджає багато людей, які виразно говорять про негайні потреби України. Адміністрації Байдена притаманний ірраціональний страх перед Кремлем, а також небажання рішуче відстоювати життєво важливі американські інтереси. Чесно кажучи, адміністрація Байдена окреслила правильний підхід, але реалізовує його дуже слабко. Допомога посилюється, але, на жаль, невеликими кроками та дуже повільно. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.